У Тернополі тепло генерують з альтернативних джерел. Чи забезпечить це життя громади в умовах відсутності газу чи електрики, говоритимемо сьогодні із заступником міського голови з питань інфраструктури Владиславом Стемковським. Вітаю вас. Доброго дня. Насамперед запитаю, чи зможе тернопільська громада в екстрених випадках обходитись без природного газу та електрики? Без природного газу ми готові забезпечити теплову енергію порядка 20% потреб. Використовуючи торф'яну крихту, а також пілети. Маємо котельні, маємо можливості генерувати теплову енергію через до 20% від потреби при умовах зовнішньої температури мінус 15-20 градусів по Цельсію. Натомість без електроенергії надзвичайно складно буде забезпечити подачу теплової енергії, тобто її можна згенерувати, але необхідно забезпечити циркуляцію теплоносія. Відповідно, для цього потрібна робота насосів. Насоси потребують електроенергію. У разі відсутності природного газу і у разі відсутності постачання електроенергії ми зможемо забезпечити тепловою енергією лікарні, зможемо забезпечити ряд дитячих садочків, є визначений перелік чергових таких дитячих садочків, і забезпечити роботу насосів циркуляційних за допомогою генераторів. Ми плануємо, що в нас буде 3 генератори по 250 кВт і 3 генератори порядка 300 кВт. Ці генератори, які зможуть забезпечити циркуляцію. Якщо, знову-таки, буде вже повний форс-мажор, повний армагеддон технологічний, відсутність повного газу дасть можливість забезпечити основні потреби лікарні, забезпечить частину соціальних об'єктів, в тому числі і споживачів населення. Натомість власники індивідуальних систем котлів, вони не зможуть подати теплову енергію, подати тепло в свої квартири. Тому ситуація, насправді, якщо така буде, такі умови, то буде надзвичайно критична. І ми не зможемо повноцінно функціонувати як місто, тому що якщо в разі відсутності електроенергії припиниться подача холодної води і не буде працювати система каналізування. Тому, знову-таки, при умовах там, мінусових температур, це надзвичайно така критична буде ситуація, яка буде вимагати від нас рятувати внутрибудинкові мережі. Необхідно буде робити спуск мереж, в яких є рідина. Рідина – це, наприклад, холодна вода або теплоносій, який не буде подаватися. Тому, знову-таки, є вже алгоритми прописані і узгоджені з управителями, компаніями, які управляють багатоповерховими будинками, а також з головою ОСББ. Якби на умовах таких от форс-мажору. Створений відповідно штаб розпорядження міського голови, то входять директора, головні інженера відповідних структур, відповідних підприємств. І ми якби, готові навіть до таких от кардинальних, радикальних ситуацій. Практичного досвіду роботи в зимовий період в таких умовах немає ні в кого. Тому що технологічний наш стан такий, як зараз функціонує, це 20-30 років, тобто місто в таких умовах, як зараз, от, з точки зору технології інженерної складової, то в умовах відсутності газу і електроенергії з моїх колег, з ким я працюю, такого досвіду не мав ніхто, це, напевно, і по Україні теж. Тому ми зараз формуємо такі моделі дій, матриці дій кожного структурного підрозділу, кожного підприємства, яке має або володіє, управляє мережами, які його дії повинні проявлятися. А генератори вже є закуплені для того, щоб об'єкти критичної інфраструктури функціонували? Коли припинилися електропостачання, генераторами забезпечені всі наші лікарні для того, щоб операційні, реанімаційні палати могли функціонувати, тому що там є електроприводи. Коли був у нас блокаут, генератори запустились в автоматичному режимі в всіх лікарнях, там, де потрібно. Теплоенерго зараз здійснює процедуру закупівлі генераторів, вони ще постачання ще не відбулося. Ми орієнтуємося, що до кінця жовтня, початок листопада, генератори вже будуть по факту тут в нас. Також є ряд генераторів, які забезпечать у разі потреби в аварійному режимі підйом води на скважинах, тобто це підприємство «Тернопільводоканал». І є генератори, які ми зможемо поставити в бюветах для того, щоб піднімати в аварійному режимі воду, питну і там, подавати населенню. Зрозуміло, що в Тернополі, на відміну від багатьох інших міст, ми зберігли систему свердловин, які працюють в ручному режимі, механічному, де достатньо ручної сили для того, щоб застосувати, щоб подати воду. А для житлового сектору, чи будуть передбачені генератори, чи ОСББ цим займається? Це неможливо. Якщо багатоповерховий будинок, він буде споживати, там, не знаю, пів мегаватта, умовно кажучи, то забезпечити генераторами таку потребу неможливо. Тому в багатоповерхових будинках, якщо буде планові якісь вільні відключення, то і вони будуть знову-таки пропорційно по різних мікрорайонах, то буде просто декілька годин планових відключень,
і мешканці повинні бути попереджені від обленерго про це. Натомість генераторами забезпечити потребу споживання в квартирах, яка кожна споживає там 5, 6, 7 кВт. І якщо в будинку там 200-250 квартир, ну, генераторами забезпечити потребу електроенергії такого будинку неможливо. А елементарно, щоб інтернет був, щоб люди могли телефони зарядити, щоб навчання, припустимо, відбувалося? Чи... Для того, щоб забезпечити потреби індивідуально окремо взятої квартири, особливо, наприклад, якщо газ буде, а електроенергії не буде, а в квартирі є котел індивідуальний, мешканці повинні самостійно дбати про те, щоб в них були резервні елементи живлення, знову-таки не генеруючі потужності, тому що в квартирі ви на балконі генератор не поставите. Ну, гіпотетично можна, але з точки зору навіть пожежної безпеки це неправильно. Тому для того, щоб котел працював, є так званий УПС, ну, тобто акумуляторна система, яка дозволить при відсутності електроенергії на живлення 2-3-4 години, в залежності від об'єму того УПСа, ну, тобто фактично великого повербанку, щоб котел в вашій квартирі, якщо у вас індивідуальне опалення, міг працювати з допомогою акумуляторної системи. Це знову-таки це питання, мешканці повинні самостійно це придбати. Повербанки для того, щоб забезпечити роботу там роутера, наприклад, чи забезпечити роботу мобільних телефонів підзарядити. Це вже знову-таки індивідуальні засоби захисту або засоби резервного живлення. В умовах багатоквартирного житлового фонду будинків багатоквартирних проживати і функціонувати при довгому відсутності електроенергії буде надзвичайно складно. Ми розуміємо, особливо це в зимовий період. Може трапити ситуація, коли будинок буде непридатний для функціонування? Так, якщо буде на вулиці мінус 10, мінус 15, і, наприклад, не буде подачі газу, і не буде подачі електроенергії, то є такі вже, знову-таки, сценарії, які ми опрацьовуємо. Необхідно буде слідкувати за температурою всередині будівлі. І якщо вона буде менше, ніж нуль, і вже наближатися до температури, до мінусової температури і загрожувати розмороженню системи, необхідно буде зливати теплоносій, а мешканцям фактично в цих умовах проживати в квартирі буде небезпечно, і необхідно буде або шукати можливість перебувати якийсь певний період там в родини в селі, тому що там буде простіше забезпечити, або в тих квартирах, де в мікрорайонах міста ми зможемо подавати теплову енергію за допомогою генераторів і альтернативних джерел генерації теплової енергії. І якщо такий сценарій буде необхідний, то мешканці повинні самі вирішувати ці питання, чи для них буде щось пропонуватися? Будуть, напевно, створені у нас пункти обігріву. Напевно, знову-таки, при мінусових температурах це не будуть намети просто. Це будуть приміщення там, соціального призначення, умовно кажучи, там школи чи там спортивна зала крита, де ми зможемо в ній забезпечити плюсову температуру і надавати можливість, щоб люди там перебували, якщо буде на вулиці мінус 10, мінус 15. Вже станом на сьогодні ми подали теплову енергію в 5 лікарень. 5 лікарень зараз отримують теплову енергію за допомогою, яка згенерована не з газу. Газ ми зараз не використовуємо. І якщо, знову таки, якщо буде критична ситуація, ми в першу чергу будемо забезпечити подачу тепла. Пріоритетом для нас є лікарня, пологовий будинок. Далі об'єкти, які необхідні забезпечення функціонування міста, там, наприклад, поліція, об'єкти, які забезпечують там якісь військові потреби міста, питання захисту міста. А наступне це вже будуть дитячі садочки чергові, школи, в яких, можливо, якщо буде подача тепла, в будівлях сусідніх не буде, в цих школах можна буде перебувати певний період, знову-таки вони не будуть функціонувати як школи. І далі вже наступна черга – це будуть багатоповерхові будинки. Це залежить від знову-таки, від конкретної ситуації. Може бути сценарій, коли, наприклад, є понижений тиск газу, і ми вимушені будемо жертвувати якимись котельнями, які не можемо запустити, натомість той тиск газу буде достатньо для того, щоб запустити інші котельні. Тому це вже будемо моделювати конкретно від конкретних обставин. Якщо врахувати те, що може бути потреба розпочати опалювальний період, от уже тиждень, два, три, чи буде відтерміновуватися це? Ми будемо зрозуміло, що до останнього тягнути. Щодо початку теплопального сезону, нормативна вимога є така, що якщо більше 3 діб навколишнє середовище, середня добова температура 8 градусів по Цельсію або нижче, тоді необхідно розпочати опальний сезон. Але, знову-таки, враховуючи специфіку нашої ситуації сьогоднішнього стану, ми будемо його розпочинати як можна пізніше, оцінюючи погодні умови і оцінюючи прогноз погоди. Тому що ми зараз в кабінеті перебуваємо, ну, десь так плюс 17, плюс 18, не є достатньо тепло, але функціонувати можна. Для забезпечення повної відповідальності необхідно зараз кожній родині
мати резервне місце, такий запасний аеродром, якщо в разі повного армагеддону технологічного, мати можливість переїхати на якийсь короткий період, якщо буде мінусові температури і не буде газової електроенергії, то з міст логічно буде переїжджати в сільську місцевість, десь домовлятися зараз з родиною, домовлятися з знайомими, з колегами, хто живе в селі, мати можливість, щоб прийняли принаймні жінок і дітей. Таким чином зменшиться навантаження на інфраструктуру міст, а в селі буде простіше, знову таки, групку розпалити. І зараз поки що є такі умови температурні, навіть там якісь дрова запасти і підготувати якусь там, вікно поміняти, підготувати якусь хату чи якісь кімнати. Тому що це не є паніка, це не є, знаєте, як нагнітання ситуації, але в наших умовах, знову таки, відповідальні, особливо там чоловіки, повинні мати резервні моменти, такі резервні місця, де там перевести жінку з дітьми на якийсь певний період у разі таких критичних ситуацій. Зрозуміло, ми зустрінемо весну, ми переможемо, але ця зима буде складна для того, щоб ми всі здорові вийшли, і так як ми в тилу, а від тилу дуже багато залежить, щоб була у нас перемога як можна швидше. Дякую вам. Нагадаю, ми спілкувалися із заступником міського голови Тернополя з питань інфраструктури Владиславом Стемковським.